очередь. Олі, що там помічників є трохи. 6 утра. Окупована Луганщина поринула в численні черги. Ця на кордоні недореспубліки з країною терористів. Колаборанти, зрадники та любителі руского міра четверту добу поспіль намагаються виїхати. Проте на тому боці кордону їх не дуже раді бачити. Ця черга на АЗС. Ажіотаж та вдалі удари по складах порушили логістику рашистів. У деяких районах ввели спецталони на пальне, в інших воно зникло. А повні баки – то шанс втекти від Збройних сил України. Пропагандисти настільки часто повторюють, що все під контролем, що й самі злякалися такої стабільності. Тож про всяк випадок спакували валізи і дременули подалі від лінії фронту. Кремінна повністю пуста, Росармія місто покинула. Там майорить український прапор, який підняли партизани. Дещо схожа ситуація у Старобільську, а от у Сватовому рашисти спочатку втекли, а за деякий час повернулися. На поки що окупованих територіях Луганщини активізувалися партизани. Розвішують синьо-жовті прапори у Кремінні, Сватівському та Старобільському районах. Активно здають позиції орків нашим артилеристам. Один. Крой, крой, крой. Горить, горить, валя. Горить, валя. Отходь. Коридор. Давно втратили спокій окупанти та зрадники і в глибокому тилу. Вночі наші нанесли точні удари по складах та живій силі окупантів у Кадіївці та Брянці. Ми розуміємо, що, напевно, після Ізюму і Лиману це буде якраз та от риска, коли почнеться великий контрнаступ вже на Луганщині. Там вже зовсім поруч Сватове, там вже зовсім поруч Кремінна, там вже зовсім поруч Рубіжне. Цей міст через Сіверський Донець в районі Святогірська. Його підрив свого часу зупинив просування окупантів на північ Донеччини. Прольот держиться теж весело. Ти бачиш, ті самі маленькі залишились. Проте просування наших військ це не зупинило. Над містом український прапор. Підрозділ Національної гвардії України, Збройних сил України та територіальної оборони зайшли в місто Святогірськ. Крок за кроком. Метр за метром ми звільняємо нашу землю від окупанта. Перемога буде обов'язково нашою. На Донеччині від окупантів звільнено і село Богородичне. Орки його практично знищили. Навіть храми російські війська не пошкодували. Російські війська ведуть обстріл території вздовж лінії фронту, вкотре дісталося Слов'янську. У наслідок обстрілів є загиблі та постраждалі. Російські снаряди потрапили в район сільгосптехнікуму та житлового масиву. Пошкоджено 8 багатоповерхових будинків. Один цивільний отримав поранення несумісне з життям, а також двоє цивільних отримали легкі тілесні ушкодження. У 14-му пострадало і зараз. Везуть прямо. Нема нічого, все вибито. Окупанти гатили по селищу Гостре. Авдіївка вже вкотре зазнала масованого обстрілу на світанку. Мене волною закинуло під стол. Це була, що я лег. А якщо б я не лег, а от був би, то мене стекла не посекло. Такий удар був, що дом весь ходором ходив, і вибух такий був. У Мар'їнці лишилося небагато людей, і вижити тут непросто. Алло, Курахова полиция, по поводу раненого. А где вы? Где посадочка маленькая, там лежите, давайте едем туда. Ця жінка вийшла на подвір'я погодувати собаку, міна розірвалась неподалік. Куда ранений? Здравствуйте. Хату розбило. Де ви будете? Що? Хату, кажу, розбило. Де ви будете? Як хату розбило? Отак. Коли розбило? Сьогодні. Молодші жителі намагаються виїхати, старші залишаються на свій страх і ризик.
Давайте. Так, жду дзвонка. Позвоним, як усі. Все, та сідає. Все, їдемо. Донеччину за час обов'язкової евакуації покинуло близько 17 тисяч громадян. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.